здравствуйте. Мы продолжаем на разговор о поэзии, который мы начали в день, Всемирный день поэзии, с очень известнейшим человеком у нас в городе, да и не только в городе, на всей Украине, во всем мире, Дмитром Дмитриевичем Кременем, нашим лауреатом Шевченковской премии. Он привел к себе двух молодых поэтов. Это Светлана Клёсова и Сергей Коломеец. И вот в таком составе мне бы хотелось продолжить наш разговор. А тот разговор мы оттолкнулись от того, что вам, Дмитро Дмитриевич, дали такую очень престижную Николаевскую премию. Правильно так, горожанин года или человек года, правильно, да? И я бы хотел, чтобы вы прямо начали разговор наш сегодняшний. Кто такие они, николаевцы? Чем они отличаются, допустим, от тех же одесситов, от тех херсонцев, от тех же нью-йоркцев, от кого угодно? Что это за люди, с которыми мы живем? Разумеется, в каждом месте есть своя атмосфера, своя история. И, звичайно, в тій же легендарній Ольвії, яку по-новому відкрили після століть забуття на початку 19 століття, жили вже зовсім не олігополіти, які загинули в 500 році нашої ери. Там вже були селяни-кріпаки із Чернігівщини, графа Безбородка, канцлера Катерини ІІ. І, звичайно, сюди ж звозили каторжників і кріпаків, які побудували гордість російського імператорського флоту. В Миколаєві було дуже багато українців, росіян, але й багато, скажімо так, міжнародних авантюристів з зарубіжних країн. Були порядні люди, як Шолан-Жерон в Одесі, дюк Рішельє, то у нас був граф де Траверзе, і правнуки його, пращури його живуть у Києві і контактують з Миколаївською міською громадою. Грейк, теж не росіянин, ірландець, або, скажімо, той же напівгрек, напівукраїнець Микола Аркас. Все-таки флігель, ад'ютант, адмірал, генерал флоту його імператорської величності. Микола Андрійович, Андреасович, Аркас, син його, засновник Миколаївської просвіти, історик, автор книги «Історія України Русі» і, звичайно, автор першої української опери, опери «Катерина», написаної за мотивами поеми Тараса Шевченка. Ми славні величезними кораблями. І задовго до авіаносні були славні крейсери. Життя покаже, розумієте. Світова історія дуже жорстока. Великі імперії тут встановлюють свої порядки. Я, звичайно, відчуваю історичну ностальгію за далекими-далекими жителями цього краю. Значить, що скіфська держава тут була, і грецькі колоністи, і Османська імперія, і Російська імперія. От є мене такий віршик, називається «Реквієм о римській когорті». Сумнуватий гіпаніс. Акорди кивалів тут звучали не дарма. Шукаю сліду римської когорти. Шукаю сліду, а слідів нема. Легіонери сушить знову горлі, ця амфора львівська забала. Оде погасли ваші очі орлі і гортанна лінгва римського орла. Ви всіх рабів зігнали до галери, усіх
рабинь в неволю повели, яка солодка кров із тої ери, де все життя на відстані стріли. Вот скажите, пожалуйста, сейчас вся Европа страдает, будем так говорить, от нашествия арабов. У нас этой проблемы испокон века не было здесь у нас, на юге Украины. Ни в какие века, ни в какие годы, ни при каких правительствах. В чем дело, почему, скажите, пожалуйста. Ну, по-перше, якщо запросила Європа біженців з тих країн, яких розбомбила та ж Європа і та ж Америка, хіба були біженці з Іраку? Не було. І з Сирії не було. Спровоковані війни на Близькому Сході. І тому, звичайно, люди тікають, ну коли вдень їх бити. У нас внутрішні переселенці 1,5 мільйона. Це, звичайно, велика трагедія і велика гуманітарна катастрофа. Що стосується ваших слів, що тут було все тихо і мирно. Я хочу сказати, що Російська імперія спочатку анексувала Кубань, Татарську, далі Крим. Вели війська під приводом, кажуть, немає, не було раніше гібридної війни. Так спочатку вели війська Катерина ІІ і Потьомкін під приводом, що татари Криму потребують захисту. Ось. А потім взагалі от просили протекторат. От Кримський хан останній поїхав до турецького султана, де його задавили шовковим шнурком, як за державну зраду. Російська імперія Крим, кажуть, ну, освоїла Тавриду, Таврійський край, але хочу сказати наступне, що всю Україну козацьку було закріпачено, Січ Запорозьку знищено, на цепу був посаджений Калишевський, останній гетьман запорізький. В той час татари мали всі преференції в російській, їх навіть на службу не брали. Вони могли займатися торгівлею, чим завгодно, служити в російській армії, звідки Юсупови, князі. Це ж татари, Карамурза став істориком Карамзіним, казацький татарин Державін, міністром юстиції і свідцем Катерини, повість, от, Одок Феліце, Феліцею Красуною він її називав. І через те безкоштовно йому дали 10 тисяч чубатих, як пише поет Владимир Феліціанович Ходосєвич. Козаків Олешківської Січі дали як кріпаків Державіну, дворянину. Міністру і так далі. Ви знаєте, що була Буджацька Орда. Так, я розумію, це історія. Це дуже непросто. Я от задав вам вопрос, от такий конкретний. Мені хочеться, щоб, якщо я поїду куди угодно із Ніколаєва, да, щоб ви сказали, я сказав би, що у нас поет є Дмитро Дмитрович Кремінь, він каже, що миколаївці – це ось що. На зараз. Миколаївці – люди корабельної традиції. Ми все одно себе ідентифікуємо, як місто корабелів, хоч вже будуємо на самохідні баржі, ну, от і фрегат мріємо побудувати на ЧСЗ. Миколаївці – це місто людей високого інтелекту. Ви ж дивіться, коли у нас збудована обсерваторія. Обсерваторія Башта Шухова. У нас збудували весь флот Російської імперії дерев'яний, парусний. Збудували перші залізні судна Поповки, перші міни загороджувачі, щоб брати кораблі, авіаносні крейсери.
І, звичайно, ніхто не сказав, що це ще, що ця ера закінчилася. Тому що були всякі гуманітарні спромоги міста, величезні. Чотири національні вузи. Вот хлопцы с этих учатся в этих вузах. Так. Давайте дадим им слово. Ну, во-первых, ваши мысли по этому поводу. Они выезжают за кордон Украины, России, в Европу. Они знают английскую мову. Что такое сейчас современный Николаевич? Скажите, пожалуйста, Света и Сергей, вот на ваш взгляд. На мою думку, сучасний Миколаєвець, так, вже було сказано, що це високоінтелектуальна людина. По-друге, напевно, в будь-якому випадку це людина творча. Я не можу навіть уявити Миколаєвця, котрий не був би ерудованою творчою людиною. Мені здається, що це все ж таки інтелігентна людина, толерантна людина, вихована. Читай свої вірші. Я хочу в цю ніч вічно жити. Між нами зараз судоми, тканин та клітин нервових, що спили цю розмову у ніч. Я не бачу тепер твоїх віч. Невидко мені твоїх віч, та я зачарований гасно в почуваннях сліпучих, палких, наче в серці зоря це не ти, а я, хоч цього і не зміг розуміти. Серце стиснуло, і мовчиш. Ти притиснулась, і мовчиш. Є лиш дихання і вуз дрижання, є лиш білі незазначені срання, наче справді для нас ця ніч єдина і водночас остання. Я щосили очі столив, не хотілося глядіть в силуети поцяткованих місяцем Рим, є лиш мрія, де зорі писали портрет твій і хотілося вічно жити. Дякую. Пожалуйста, Свята. Читати? Ти Николаївка чи ні, так? Вот ты можешь вообще о себе, вот сама про себя рассказать и доказать, что ты николаевская девушка, а? Дело в том, что я родом не из Николаева, я из Кривого Рога. Так. Николаев не является мне родным городом в том плане, что я не родилась в нем, но я могу сказать, что я переродилась здесь. То есть за то время, что я здесь нахожусь, это последние 4 года я здесь живу и учусь, чувствую в себе изменения, такой прилив сил. И из личных моих наблюдений могу сказать, что Николаев – город талантливых людей, то есть… Вот ты приехала, я вот помню, когда первый раз приехал в Николаев, я тоже не из Николаева, я вот навеки вечно запомнил облик этого города, и вот так у меня осталось. Что у тебя осталось, когда ты первый раз приехала в Николаев? Что ты увидела и на что больше всего обратила внимание? Что стало твоим, а что ты не принимаешь, может быть? Вода. Вот меня всегда тянуло к воде, и ее здесь много. Вода успокаивает, вода вдохновляет. И, то есть вот эти вот мосты николаевские, реки и николаевская осень. Вот именно в Николаеве я полюбила это время года, осень. Очень красиво. Кстати, а что связывает Кривой Рог и Николаев, ты знаешь? Точно. На географической карте знаешь, да? Речка. Ингулец. Там же у вас протекает, да? Ингулец, а здесь Ингул. И там нет, Ингулец приходит сюда и падает в Ингул. Так что он проходит, Ингулец, и там у вас у нас, через, да? Через Новый Бух. Через Новый Бух, так. Беля монастыря. Да, да, да. Там такие красивые места. Сережа, ты откуда? С Гурьевки. С Гурьевки. Ну, это ты уж точно знаешь Николая очень хорошо. Ну, может быть, тогда скажешь образ гурьевского человека, кто такие люди, которые там живут. Это портрет, это такая мозаика в картине нашей области. Пожалуйста. Ну, гурьевська людина, по-перше, це та людина, котра завжди сидить на місці, котра майже не вирушає в інші місця і котра вже звикла до, власне, цього єднання з природою, тому що пов село протікає ріка Південний Буг, вона є другою по величині на Україні. А якщо говорити про гурівця у Миколаєві, то, напевне, будь-яка людина з Гурівки або будь-якого місця, котра приїжджає до Миколаєва, вона тут змінюється. Миколаїв – це місто, котре не тільки лишає свій слід у людини в серці, але й те місто, котре змінює людину на все життя. Ответьте мне, или вот опишите, раз вы уж такие поэтичные, творчие натуры,
как рождается стихотворение, как вообще рождается произведение искусства, если оно таковым является. Вот расскажите, пожалуйста. Ну, напевно, немає ніякої чіткої там стратегії, схеми, за котрою можна було б створити будь-який твір. Напевно, все ж таки є якесь враження, емоція, якийсь буквально момент. І як тільки ти цей момент в себе в пам'яті фіксуєш, як тільки він тебе починає тривожити, ти його починаєш усвідомлювати, ось саме тоді і з'являються поезії, музичні твори, прозові твори. Це, власне, те, що виводить тебе з звичного стану, з рівноваги. І для того, щоб усвідомити або зрозуміти, ну, певну річ, ти маєш про неї написати. Напевно, так. Сережа, от говорять так, що у поетів є своя муза. У тебе є муза чи ні? Так, муза в мене є, звісно. Є, да? Ти не розкажеш образ цього, це чоловік, так? Ми маємо на увазі давньогрецьку музу чи я, да. Сучасну. Я хотів, ну і сучасну, я вам, ну, сучасну, мабуть. Якщо говорити про сучасну музу загалом, я вважаю, що не потрібно шукати якісь античні образи, шукати щось високе, прекрасне, тому що те, що нас окрилює, воно вже знаходиться поруч. На даний момент моя муза – це моя кохана дівчина. Так. Якщо говорити про інші випадки з життя, то це буквально якийсь елемент, якась людина, котра певне місце, певний настрій вона здатна окрилити. Ти бачиш людину і розумієш, що ця людина є найкращою прикрасою і для настрою, і для місця, і для всього. Світа, ну це ж от, пожалуйста, як поет, так муза жінка, правда же? А у тебе що? Ти ж дівчина, поет. Ну от розкажи, що у тебе вдохновляє. Наверное, мужчина. На самом деле, вот то, что создано природой, человек, погодные какие-то условия, пейзажи и то, что создано вот конкретно человеком. То есть это может быть и музыка, и кино. Вот все, что наблюдаю, то есть появляется какой-то импульс. Импульс. Ну вот самое-самое вот начало. Что-то мелодия, такт или что в голове там пошло-пошло, как слова начинают. Первое появляться, как они складываются в рифму, этот процесс. Можешь описать? Это сложно описать. Это... Оно само по себе получается, это да? Само по себе получается. Вы... В какой-то момент ты понимаешь, что тебе вроде как есть что сказать. Ага. И ты говоришь. Говоришь с бумагой, с читателем. Так рождаются стихи, наверное. Музыка в это время не звучит у тебя? Нет? По-разному. Нет? По-разному бывает. А радуешься, когда ты от того, что написала, что от чего самый-самый кайф? Становится легче. Вот, вот так вот. С легкостью почитай очередное, что ты нам хочешь почитать. Пожалуйста. Сьогодні, їдучи в маршрутці, відчуваючи втомлений та холодний вечір, я думала про те, як хочу поцілувати тебе. Стоячи навшпиньки, торкнутись твоїх губ, обійняти твої плечі. На прощання. Як дивно. Ми ще не зустрілись, та думки чомусь про прощання. Ми навіть не призначали зустрічі, а в думках непереборне очікування. Я ще ніколи не була такою сміливою, навіть у власних думках. Відчувала себе хворою на рак, який не має чого втрачати. Справді немає. Думки про поцілунок не змінила навіть задушлива тіснява маршрутки та лайка водія. Зупинка. Виходжу і розумію, що перехворіла. Мабуть, атмосфера змінилась, свіже повітря лікує. До чорту такі глибокі та ніжні думки, коли навіть мрії сводяться до прощання. Дмитро Дмитровичу, от зараз деньги маєш, да, гроші маєш, пішов тебе по графію, напечатав за свої гроші 100 примірників, та і все. Правда же? Ви ніколи гроші свої за ваші ж поезії не платили. Але скільки у вас уже книжок за ваше творче життя? Ну, я скажу, що у мене 26 книжок. 5 книг вийшли в Радянському Союзі до 91-го року. Остання книга вийшла 90-го року «Шлях по зорях».
Далі була за десятиліття одна єдина книжка «Пектораль», але вона принесла мені лаври. Лауреати Шевченківської премії. Далі виходили книги «Легія» Троянського, вона. Виходили книги «Три в один рік», «Дві в один рік», книги «Білінгва», от із картинами Антонюка «Лампада над синюхою», антологія «Трилінгва» з Пучковим, «Два береги», переклади словацької поезії. Так що, бачите, такі наші справи. Я і зараз працюю над книгою своєю оригінальною до 65-ліття і перекладаю класика словацької поезії Любомира Мирослава Валика. Тому, бачите, багато є зробленого. Питання в тому, що є багато програм, і в цих програмах виходять книги. Свого часу я добився із своїм колегою і другом В'ячеславом Качуриним, що ми завели програму державної підтримки місцевого книговидання і книгорозповсюдження «Південна бібліотека». І зараз ця програма діє. Ми заснували журнал «Соборна вулиця», і вже вийшло 15 номерів за час моєї каденції. В'ячеслав Качури, головний редактор інтернет-видання «Миколаїв літературний», «Літнік.орг», де показано картину літературного Миколаївщина за 200 останніх років, за 230. От, і перший поет Семен Бобров, і перший прозаїк Петро Захар'єн, і думи народні, і пісні історичні. Так що все це у нас є. От, я хотів би прочитати вірші напередодні Великого свята Пасхи. От, і на такій трагічно оптимістичній ноті. І хочу, щоб почули мене сьогодні миколаївці, що згадали і соборна вулиці Лягіна, Різдва Богородиці, от, і собор ікони Каспорицької Божої Матері, і собор Святої Катерини. У нас багато храмів і багато віруючих людей. І хочеться, щоб ця священна молитва тримала нас на білому світі. Небесне і земне, земне і небесне, іще наш український Бог воскресне, тоді, як ми воскреснемо зі сну, із летаргії вічного розп'яття, як до Христа зійдуться сестри і браття і проклянуть облуду на весну, а поки що життя гірке і чудесне, земне в небеснім, у землім небесне, то ми йдемо до цілі, до мети, а як уже дійдемо до безодні, побачимо і тоді сліди Господні, а нам до них судилося дійти. Побачу слід його кривавих кроків, і це вже скільки українських років, а я все вітчизну не знайду. І лиш один, усе чекаю звістку про Україну, скупану в любистку, і плачу в Гециманському саду. У лугах під снігом чорні трави, і людина річці, ніби скло, пропливли колись тут пароплави, у яким столітті це було. З берега кричали капітану юрби ярмаркових молодиць. Нині видно сивого туману корабельні сосни, блиск зірниць. І мені ви спогад цей пробачте, час такий, і п'ю гірке вино. А з туману сосни ніби мачти, мов ескадра, що пішла на дно.
та побачу, наче у стоп-кадрі, нас не скоро снігом занесе, молодість прибуде на ескадрі, і любов повернеться, і все. На слові «любов» ми закінчимо эту передачу, потому что поэзия – это прежде всего любовь. Спасибо вам, дорогие, что вы пришли. Спасибо вам за ваше творчество. Спасибо за то, что вы находитесь с нами. А вам, дорогие друзья, до свидания. До новых встреч.